Я стосовно Ради національної безпеки і оборони, як функціонального органу, коли я був радником у Ющенка, я весь час говорив, я кажу, Віктор Андрійович, що виникає ситуація, наприклад, виникла ситуація, коли Україна почала займати перші місця по так званому резистентному, тобто майже смертельному туберкульозу. Або коли почався політичний свинячий грип імені прем'єр-міністра Юлії Тимошенко. Я кажу, введіть до складу Ради національної безпеки і оборони міністра охорони здоров'я. Для того, щоб шлях від міністра до президента був короткий, а не через Кабмін. Для того, щоб приймати оці ургентні рішення. І тоді це було зроблено. І от ми тоді побачили, що за короткий час було ухвалення рішення, які, між іншим, діють до сих пір. Але вони не виконуються. Про створення, наприклад, Національного банку крові, а ми, оскільки він не створений ні за Порошенка, ні за теперішнього президента, і не створюється спеціально, ми маємо жахливу картину, коли при моїх зв'язках з головним лікарем лікарні Семашко Дніпропетровська і з фронтовим госпіталем, це на базі обласної Харківської обласної лікарні, майже більше ніж половина бійців, які виходять після операції без рук, без ніг, виходять зі СНІДом, з гепатитом Б, з гепатитом С, які переливають через донорську кров. Тому що послуговуються російськими тест-системами, вірніше, українського виробництва, але головний елемент тест-системи, який перевіряє кров на безпеку, нижегородського производства. Це те, що я не допускав в Національну службу крові і через що був звільнений з своєї посади.